20-річний строковик постраждав через розрив котла в одній із військових частин Одеської області. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Отримав забої голови, спини, військовослужбовець, а також опіки десь біля 60%. Його негайно було доставлено швидкою допомогою до обласної лікарні Одеської, де перша допомога була надана. Потім перевезено, де він наразі знаходиться, до військово-медичного клінічного центру, тобто нашого шпиталю Одеського військового, де зараз він знаходиться, і лікарі діагностують його стан як стабільно тяжкий. За цим фактом відкрили кримінальне провадження, поки у слідства дві версії щодо причин вибуху. Перше, що це вже старіння металу, що вже котел був не надто новий. І друга версія – це те, що могло статися перегрів металу, тобто дуже його розігріли, і він не витримав вже напруги, температури, і розірвало його. Наразі постраждалий прийшов до тями, розмовляє і вже дає показання про те, що трапилось.